Ще одна зміна в організації дорожнього руху в районі Іванівського шляхопроводу. За підсумками численних прохань і листів місцевих жителів, перехрестя на початку вулиці Житомирської обладнали світлофором. Об'єкт встановлений за рахунок коштів комунального підприємства СМЕП. За словами комунальників, це перший змонтований світлофор у новому році в нашому місті. Даний світлофорний об'єкт обладнаний сучасним дорожнім контролером, який, в принципі, цей дорожній контролер під'єднано до автоматизованої системи керування дорожнім рухом, яка знаходиться у комунальній установі СМЕП. Та за потреби ми зможемо змінювати цикл роботи даного світлофорного об'єкта. Інтенсивні заміни старих пристроїв, які регулярно виходять з ладу, на більш сучасні аналоги залежать від фінансування, відзначають на підприємстві. Поки що є визначеність з новим світлофорним об'єктом на вулиці Стовповій. Наступний світлофорний об'єкт ми плануємо встановити на вулиці Стовповій. Там є великий пішохідний перехід. Ну, вона, ви знаєте всі, що вона доволі така широка, і людям там нерегульований пішохідний перехід, і людям досить складно перейти з одного боку на інший. Тому наступний це буде вже регульований пішохідний перехід за допомогою світлофорного об'єкту. Ми плануємо встановити там. Це орієнтовно Стовпова, Боженко.